Питання забудови історичної частини Львова регулярно викликає активні суперечки серед львів'ян, абсолютна більшість яких трепетно ставиться до збереження історичної спадщини. Треба будувати чи ні? А якщо треба, то що будувати і як? Ми вирішили поговорити про це на прикладі конкретного об'єкту – нового готелю, який планують звести на місці закинутого майданчика за готелем «Жорж» у самому центрі Львова. У нашій студії Лев Підлісецький – один із співінвесторів цього проєкту. Вітаю вас. Вітаю, добрий день. Отже, на початку березня ваша компанія оприлюднила візуалізацію майбутнього готелю і відразу почалася критика. Тобто частина людей, очевидно, була, ну, сподобалося це, а частина різко критично виступила. В чому причина? Насправді, зараз, в даний період, відбувається розробка детального плану території забудови цього кварталу від Коперника до аж до Чайковського. Угу. Готель «Жорж» обмежується і проспект Свободи, і туди до Ференця Ліста. Оцей квартал йде розробка детального плану території. Тобто, що таке детальний план території? Це вивчення, що там можна збудувати, виходячи з висотності, виходячи з державних будівельних норм, санітарних норм, пожежних норм і все. Тобто, це глибокий такий дослідницький проєкт, яким замовником завжди є місто, а фінансує той, хто хоче щось там збудувати. Ми, власне, виступили ініціаторами забудови на цій ділянці, про яку ви згадали, 18 соток. За готелем «Жорж» там є частина території, така хаотичне паркування, а також ми свого часу купили отой колишній будинок культури працівників торгівлі, мені здається, що колись це було. От ми, власне, є власниками тої будівлі. І ще давно, в 2009 році, ця будівля була об'єднана разом з тим майданчиком, де є хаотична забудова. І також доєднані землі, якими користується і банк, і той торговий центр, де зараз є Арсен, колись там була Антошка. Угу. Оця вся ділянка від вулиці Вороного аж в глибину, що ми і не бачимо з Вороного тої глибини. Оця вся ділянка і складає тих 18 соток, які ми хочемо ефективно забудувати, щоб всі інтереси всіх власників частинок ділянки були враховані. Давайте уточнимо, яка частина цієї ділянки належить містові, яка перебуває в комунальній власності? Я так, щоб не вникати в якісь такі, буквально якісь там соті процентів, я скажу грубо, 7 соток – це є власні ТЗО-ательєри, де ми є, це інвестори, де ми є власні… Це ви маєте на увазі ту пляму під будівлею, яка вам належить? Це є 7 соток. 6 соток – це складає оцей… Ця хаотична парковка, вона належить містові. Угу. І 5 соток – це належить ательєру спільно, тобто, ну, інвестору забудови спільно з банком і спільно з торговим центром. І банки, і торгові центри використовують для заїзду. Тобто це просто дорога, якою завозять в банк? Це є дорога, яку ми можемо скористатись на момент будівництва, а потім передати їм як дорога в користування їхнє, бо вона інакше не заїде. Тобто там все одно дорога лишиться, я правильно Там дорога розумію? Лишиться, але можна під дорогою, власне, використати ефективно цю територію. Тобто ми можемо повністю вибрати то все, збудувати підземний паркінг під дорогою, потім зверху закрити в області. Тобто, ще раз уточнюю, я правильно розумію, що містові належить лише 6 соток, так? Так, абсолютно правильно. І, власне, і колись там планувалося звести багаторівневий паркінг. Так. До речі, ну, це одна з основних претензій. Чому спочатку планувалося як багаторівневий паркінг, а тепер раптом виходить готель з паркінгу? Абсолютно ви праві. Це така не дуже далека історія. Дійсно, там говорилося ще за попередніх власників того ТЗО-ательєр, бо ми купили його буквально пару років тому.
вже з документами. По тих документах, які нам передалися в спадщину, так би мовити, було дійсно там вже відведена земля і наданий дозвіл на розробку землевпорядної документації, угу, на будівництво багаторівневого паркінгу рампового типу. Рамповий тип – це отак по колу заїзд. Ну, це наземний, так? Наземний. Якась будівля зверху. Так, але з того часу, як той дозвіл був наданий, змінилися державні будівельні норми, які чітко забороняють будівництво в історичному ареалі наземних паркінгів. Передбачається можливість лише підземних. Тобто в центрі Львова наземні паркінги є заборонені, так? Державні будівельні норми. Лише підземні. Лише підземні. І ми подивилися на цей проєкт, який був колись пропонований, який дійсно паркінги у Львові дуже потрібні, але там передбачали всього 46 місць, чи 46, чи 48. Угу. Тому для того, щоб виконати там то зобов'язання і дійсно створити як мінімум ту саму кількість паркомісць, ми прорахували, що якщо заглибитись на два рівні під землю і використати всю територію, включно з тими під'їзними дорогами до банку, і то можна збудувати об'єкт і підземний паркінг дворівневий на 70 місць. Угу. Але це буде використовуватись тільки для готелю? Дивіться, готель передбачається приблизно на 140 місць, це 3-4-зірковий готель за українськими державними будівельними нормами і за світовими стандартами, такі готелі потребують до 20 паркомісць всього. Тобто 70 мінус 20, 50 передають, ну, якби, буде використовуватись містом, мешканцями, туристами. А на якій підставі ви кажете, що це буде використовуватись містом? Це що, ви безкоштовно віддасте? Тобто це є вільнення, безкоштовно, звичайно, нічого не може бути. Тобто це буде платна парковка. Так само, як платна парковка вже зараз нас на будь-якій вулиці в місті. Угу. Нас вже на кінець. Ну, до речі, на цьому хаотичному паркінгу, я так розумію, там це, ну, така територія дикого заходу. Там дикого заходу і повна небезпека. І ти абсолютно ніколи, їдучи туди, в планах маючи, там маєш плани запаркуватися, угу, ти не можеш бути впевнений, чи там буде місце, чи не буде. На тому хаотичному парковці ми спеціально рахували, вмішається від 25 до 35 машин. Угу. Це в залежності від того, наскільки акуратно ці всі водії запаркують. А якщо, не дай Бог, на в'їзді хтось поставить поперек машину, тоді взагалі ніхто більше не заїде. А як там немає паркувальника ніякого? Але я так розумію, що оскільки з'явилася критика, в тому числі з боку місцевих мешканців, їх це влаштовує? Ну, я є львів'янин, я не є якийсь десь, який тут хоче у Львові гроші заробляти. Я завжди живу у Львові, хочу робити Львів кращим, цивілізованішим. І вважаю, що чим більше буде організованих паркомісць в місті, тим зручніше буде кожному, і мешканцям, які там живуть. Ну, жити з вікна бачити смітники, де там щурі, мабуть, бігають, антисанітарія. І хаотичний, небезпечний паркінг, де кожен може зайти, якісь, в тому числі якісь злочинні елементи, десь там сховатися, десь там, не знаю, підпалити машину і тим самим створити небезпеку для тих же ж мешканців, воно ж не є правильно. Тобто є правильно зберегти ту кількість паркомісць як мінімум, а ще й примножити і окультурити. Оце ми, власне, і хочемо зробити в рамках такого великого комплексного проєкту, оскільки про паркінги у Львові вже говориться дуже давно, але ніхто не збудував ні одного, оскільки комерційний ефект від будівництва, економічний ефект дуже, дуже такий сумнівний. Тобто це просто невигідно, ви маєте на увазі приватні паркінги будувати, чи що? Доки в місті не буде організований повністю процес культурного паркування, де всюди треба платити,
вигідність є сумнівна. Хоча в нас вже є приклад під готелем «Ріос», де паркінг є, я б сказав, зовсім не дешевий. Мені здається, остання ціна, яка була принаймні до карантину, де я дивився, це 40 гривень за годину. Ну, там ніколи місць немає. Тобто люди готові... Тобто це сторонні люди, ви маєте? Люди готові платити гроші, щоб в безпеці лишити свою машину. А також, що важливо, цей паркінг має працювати цілодобово. Вночі він буде обслуговувати мешканців, які можуть на ніч лишатись. Вдень він обслуговує туристів, які є в сусідні готелі, приїжджають, де немає також... Чекайте, а це якось, ви кажете, коли мешканців, як ви будете відрізняти мешканці, не мешканці? Ні, я так розумію, хто заплатить, той... Хто приїхав, то заплатив, той... Але ти завжди знаєш, що там більш певно, там місце буде. І а ти... чи можливо, ви плануєте продавати ці місця? Ні, ну, нема такої практики світової, що паркові місця можна резервувати. Я думаю, це вже питання операційної діяльності в майбутньому, дай Бог, щоб це сталося. Може бути якийсь там місячний абонемент. І тоді резервується якесь конкретне місце. Добре, але дивіться, одним з таких основних закидів є, ну, по-перше, те, що оця міська територія, це віддають от під готель. Хоча місто могло би там щось зробити інакше. Я не знаю, там якийсь скверик, чи врешті-решт зробити якийсь цивілізований паркінг закритий. От як ви відповідаєте на ці закиди? Фіця, я ще раз хочу наголосити, що загальна ділянка, про яку говориться, 18 соток, це є спільна ділянка і міста, і власників, і ще й сервітутних власників. Тобто дуже складна конструкція, щоб задовольнити інтереси кожного. Якщо б місто тільки хотіло саме що зробити, то воно, маючи 6 соток і маючи ці обмеження, воно там нічого особливого не може зробити. Якщо б місто... Що для міста потрібно? Для міста потрібно наповнення бюджету, паркування з організації інфраструктури, зокрема паркінги. І це є, якщо б був би можливість там наземне робити, то може би місто на тих 6 сотках зробило, і то не факт, отих 46 місць. І це нереально, оскільки... тому що рамповий тип передбачає якось... Роз'їзди, і це дуже... А крім того, ви ж кажете, що не можна. Тобто це треба підземне, це міські гроші. Так, наземне взагалі неможливо. Тобто, в принципі, то хіба лишити так, як воно зараз є, що я вважаю неправильно, і рано чи пізно все одно той безкоштовний хаотичний паркінг став би платним і далі хаотичним паркінгом. Тому ми пропонуємо... як вузловий власник чи якірний власник, я б сказав. Бо наша ділянка є якраз посередині того всього. Тобто місто без нас не може, ми без міста не можемо і не можемо без погодження банку і торгового центру. Тобто, дивіться, а коли ви кажете, бо в місті ще є така проблема, що коли ви кажете, от ми на два рівні заглибимося, це от наскільки це безпечно? У нас вже були спроби глибоко копати, там навіть метро, і там є підземні води ґрунтові. Яким чином ви збираєтесь? Дивіться, ми зараз базуємося для того, щоб робити, перед тим, як щось будувати, треба робити геологічне дослідження, такі дуже сучасні, професійні і сьогоднішні. Тобто це ми будемо робити перед початком будівництва однозначно, бо це наша відповідальність не зробити. Але ви вже стверджуєте, що готові до рівня. Наразі ми маємо дані геології, яка була зроблена в час будівництва «Укрексімбанку». І ця геологія проводилася і на нашій ділянці теперішній. І ми, посилаючись на цю геологію, можемо стверджувати, що два рівні там точно можна зробити. Але коли ми тільки дістанемо дозвіл на початок будівництва, ми зробимо ще одну геологію. Якщо там буде можливість і три зробити, а теоретично може, бо рівень підземних вод у Львові, геологи кажуть, опускається,
І тому ймовірність така є. Тоді ми розглянемо можливість, може, ще й більше заглибитись, і тоді ще більше паркомісць буде. Угу. Наразі це стверджувати не можна. Будівництво в такій от історичній зоні, та, ну, поруч є давні будинки, наскільки з вашого проєкту виглядає, це так буде в стик з іншими будинками. Угу. От наскільки, як ви можете гарантувати безпеку цих інших будинків, що їх не пошкодять? Знаєте, сучасні технології дають можливість зробити чудеса. Я ніколи не забуду, от мене вразило у Франкфурті паркінги, вони ж там підземні. Угу. І там от зразу, отак під оперним театром, він такого ну, в багатьох віку, містах Європи, як так. І в нас оперний театр. Він зразу так, от, зразу під низом. Тобто до підлоги оперного театру там ну, один прольот. Тобто там навіть не надто заглиблено. Тобто все можливо, тільки ціна питання. Робиться така, є технологія, називається там стіна в ґрунті, де все вибирається, робиться ці шпини. Ну, це технічне питання, але це вирішується. Звичайно, воно є додатково дорого, коштує ці підземні будівництва. Тому, скажімо, готельєри світові мережі, з якими ми хочемо укласти угоди, бо цей готель планується, щоб він був мережевий, там відомих мереж або Hilton, або Interconti, або Marriott, чи Holiday Inn, ну, або інші, Radisson, можливо. Тобто вони всі в захопленні від того і місця, і наших планів грандіозні. Але вони кажуть, нащо вам стільки паркомісць? Це ж здорожчує. Ні, ну паркомісцями обговорили. Львову, наша соціальна відповідальність. Львову потрібні, так. Я хотів ще зачепити, бо якщо ви говорите про соціальну відповідальність, то я так розумію, те, що є на горі готелю, та, це ви хочете ну, зробити відкритий громадський простір. Тобто там більше тисячі метрів, так я розумію? Дивіться, що нам закидають? Що у Львові немає паркінгів. От ми вже розібрали по паркінгу. Що у Львові немає де зелені зони, сквериків немає. Ну, тут зараз немає скверика. То, ну, що... скверику там немає. Ну, хоча теоретично, напевно, там можна посадити якісь деревця. Але це все одно буде лише 600 метрів, я правильно розумію? Тому ми, враховуючи всі інтереси мешканців, міста і інвесторів наші, з якими ми планами купували цей будинок, будівлю, то ми знайшли такий амбітний, соціально відповідальний проєкт будівництва підземного паркінгу на 70 місць, який є потрібен для міста. Ну, це ми вже говорили, і, так, але за громадські. І 6 поверхів готелю трьохзіркового такого європейського класу, який додасть нової якості в індустрії гостинності у Львові. А також, що взагалі амбіція наша велика, це є 10 соток, 1000 метрів квадратних, весь дах буде мати відкритий простір для всіх, не тільки для готельних мешканців, а для всіх, оскільки ми навіть зробили туди окремий вхід з вулиці. Це така, ми називаємо це відкритий, це вертикальний громадський простір, на якому буде облаштовані галереї, які в нас переважно такі зовнішні галереї вуличні. Зараз розташовується на площі ринок. От. Ну, я думаю, що читачі наші зможуть це побачити і глядачі. І що ще одне відео, дуже важливе. Але... Мало хто це вірить, що ми це зробимо, але це наша принципова позиція. Ми навіть туди для неповносправних, чи людей з інвалідністю, чи людей з малими дітьми робимо, передбачаємо будівництво окремого зовнішнього ліфта тільки для тих, хто піднімається наверх. Але для багатьох... Це є 1000 метрів квадратних. Для багатьох, принаймні, критиків вашого проєкту, це виглядає так, як такі обіцянки. Ну, от, як тільки вони почнуть будувати готель, то насправді дах буде закритий для... Тобто навіть якщо там буде вільний вихід, то це буде для гостей готелю або для... я не знаю, для якихось окремих вечірок будуть влаштовувати. Але де гарантія, що туди справді будь-хто безкоштовно може зайти і проводити там час?
Ну, найбільша гарантія – це дати нам можливість це зробити і побачити пошвидше, що це буде. Наразі ми можемо тільки декларувати, але ну, ми у Львові зробили вже не перший такий проєкт. От у нас ми є група інвесторів, це є власники компанії «Чудотур», львівський чудопоїзд, автобус. Ми можемо за ці вже 10 років функціонування можемо похвалитися нашою соціальною відповідальністю, скільки ми перевозимо неповносправних, всіх сиротинців. Тобто в нас тисячі людей їздять просто для того, щоб вони могли, ті, що не можуть заплатити, щоб вони могли побачити Львів, як і ті, що можуть заплатити. Тобто ми своїм життєвим прикладом показуємо свою соціальну відповідальність. І тут, якщо ми вже наважились це задекларувати, то кожен може слідкувати. Але дай Бог, щоб люди так активно слідкували в майбутньому, а не так, як зараз. Бо зараз ці слідкування, то тільки нам палки в колеса. Ми їм не дамо, бо вони того не зроблять. Та дайте нам зробити, а потім слідкуйте в процесі. Ми можемо залучити якихось представників громадськості, які будуть слідкувати за тим постійно, за тим дотриманням. Ну і, в принципі, зрештою. А представники громадськості, я так розумію, це якісь конкретні люди? Ви ж з ними якось там ведете якісь переговори? Ну, наразі найбільше представники громадськості, які нам не дають це зробити, це так звана громадська організація «Розвиток громади», які проходять на всі громадські слухання і ведуть себе абсолютно деструктивно, не хочуть, не бажаючи вести якусь дискусію, якусь обговорення, а просто, та ви то не зробите, от як ви кажете, та ви то декларуєте, нічого не зробите, і ми маємо то, що маємо. До речі, я вам хотів сказати би, що якщо би ми почали це будівництво тоді, коли ми планували, то вже би 1 січня 2020 року цей готель би з тими всіма нашими обов'язками вже би був введений в експлуатацію. Але на сьогоднішній день ми ще... Ну, на сьогоднішній день ми маємо все то саме, що було за кінцем майданчик. Зовнішньо то саме, що було. Угу. І по документації ми не просунулись ні на крок. Хоча дуже багато, більшість таких горе інвесторів, сказав, працюють без особливих дозволів, але ми хочемо робити все законно в правовому полі, тому чекаємо чергового рішення міської ради, сесії, яка би мала затвердити детальний план території, який буде першою сходинкою до початку втілення того нашого амбітного соціального відповідального проєкту. Зрозуміло, дякую. Наш час, на жаль, вичерпався. Нагадаю, що сьогодні в студії «Західнет Лайф» був один з співінвесторів проєкту нового готелю з підземним паркінгом і громадським простором на даху Лев Підлісецький. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що дивитесь і читаєте «Західнет». Дякую вам. Дуже.